Водій Сергій частенько завертає на вулицю Мечникова, коли їздить по місту у справах. Так скорочує шлях. Та цього разу не проїхати. Вулицю перекрили, ремонтують теплотрасу. Мішають, звісно, сюди під'їхати не можна. Тільки можна пішком дійти. За машину бросив, хто знає, де я прийшов сюди. Пан Микола мешкає на Мечникова. Каже, на вулиці міняє трубу вперше за кілька десятків років. Аби взимку бути з теплом, з тимчасовими незручностями готовий миритися. Я думаю, що це нормально, процес життєвий необхідний. Думаю, що вони тут повинні швидко зробити це. Не буду вже затягувати, як звичайно затягується. Ремонтні роботи на сусідній вулиці Старокозацькій. Через це рух транспорту обмежений. Водіям доводиться об'їздити. На це нарікає водій Дмитро. Тому що, смотрите, пробка яка. І ж треба було якось предусмотрети все це діло. От зараз от люди стоять і полчаса. Питаються піднятися, добратися до роботи. Комунальники кажуть, незручності скоро минущі. Їх треба просто перетерпіти. Труби пролежали в землі майже півстоліття. Тепер в аварійному стані. Після оновлення нарватимуться. Взимку в оселях містян буде тепло. Це підготовка до опалювального сезону з метою підвищення енергоефективності. Нові труби будуть мати менше втрат тепла. Враховуючи це, теплові організації зможуть надавати теплоносіїв у квартири мешканців будинків, які знаходяться в цьому районі, а і люди будуть платити менше, ніж це могло бути раніше. На вулиці Мечникова оновлять 750 метрів трубопроводу. На Старокозацькій – майже 400. Ремонтні роботи обійдуться міському бюджету в майже 5 мільйонів гривень. Відновити рух транспорту серед містян планують уже у середині червня. Кристина Малікова, Андрій Лата, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».